За словами однієї з організаторів акції Ірини Малік, щоб привернути увагу до заходу, на площі волонтери разом з тернополянами розклали свічки у вигляді напису «Надія є». Я мама цісецької Діанки, яка лікувалася в Тернопільській міській лікарні в гематологічному відділенні. Ми лікували гострий лейкоз, вилікували, в нас вже все добре. І я так вирішила прийти і тут допомогти запалити ці свічі, тому що надія є. Потрібно вірити і надіятися. Надія вмирає останньою. Це учасниця акції Уляна Савків з Тернополя. Їй 9 років. Дівчинка каже, її вилікували від онкологічного захворювання нирки, яке виявили, коли їй було 11 місяців. Я лікувалася від раку лівої нирки. І це пройшло успішно. Я дуже рада, що це пройшло успішно. І тепер я учень року. Я найкраще в своєму класі вчуся. Я ще хотіла допомогти онкохворим дітям, щоб вони вилікувалися і перемогли страшний рак. Підтримайте, будь ласка, нашу акцію. Ми збираємо гроші онкохворим діткам Тернополя. Зокрема, ми збираємо на сканер Вен. Він дуже їм потрібен. Зрозуміло. Підтримую акцію вашу, нехай допомагає. Дякую. Це вам не краще. Я дізналась про акцію через соціальні мережі, вирішила підтримати. Про те, що для гематологічного відділення Тернопільської міської дитячої лікарні потрібен веноскоп, каже Ірина Малік, їй повідомила завідувач відділення Людмила Рудько. Держава, на жаль, не виділяє кошти на таке обладнання. Ми збираємо як волонтери. Потрібна нам сума – це 87 тисяч гривень. Маємо надію, що нас підтримують тернополяни. Це обладнання, воно є в Україні. Ми його замовили для нашого відділення і очікуємо, від нас очікують вже оплати. Ірина Терлюк, Василь Панчук. Новини.